Дорогі брати і сестри, сьогодні в прекрасний день свята віри, надії, любові і матері їх Софії відбулися драматичні події міжнародного масштабу. Очільник Російської Федерації Путін оголосив про привласнення українських територій, які ніколи не належали цій державі. Відбувається війна. І саме в цей день, коли церква закликає до того, щоб ми плекали доброчинства віри, надії і любові, щоб ми були мудрими, обережними і доброчесними, відбувається ось таке крадійство і привласнення чужого. Це пряме порушення 8-ї заповіді Божої. Господь говорить: не побажай добра ближнього твого, воно не твоє, воно належить не тобі. Але Російська Федерація вкотре порушує ці святі божественні, вічні, вселюдські заповіді. В Святому Письмі Старого Заповіту розповідається, як під час завивання Єрихону один із ізраїльтян порушив заповідь Божу і вкрав те, що йому не належало. Зразу ж Господь відібрав своє благословення і у воїнів ізраїльських, і у всього народу. І лише гаряча молитва Ісуса Навіна змогла змінити цю ситуацію. Крадіжка чужого майна, порушення заповіді Божої відкликає Боже благословення в тих, хто це чинить. І Святе Письмо те підтверджує. Пророк Нафан, який викривав гріхи царя Давида, розповів йому притчу про те, як один дуже багатий чоловік вкрав, забрав, зробив злодійство і крадіжку останню вівцю у бідака, і той залишився ні з чим. Смерть йому вигукнув цар Давид. Таким чином він оголосив вирок самому собі. Так, злодійство, привласнення чужого каралося смертю. Але страшніше за смерть є те, що Господь відвертає своє лице від подібних злодіїв. Відбирай своє благословення. Отож, не буду його на тих, хто в православної країни, в свого сусіда, в того, з ким віками жили поруч, мали дуже багато спільного, не буде благословення в того, хто відбирає зараз чуже. Ми ж, українці, ще більше згуртуємося в священній борні зі злом. Звичайно ж, Україна своїх священних земель нікому не віддасть. Бо це Божа земля. Колись Олександр Довженко в своєму прекрасному фільмі «Земля» розповів про те, що це велика дорогоцінність для тих, хто обробляє нашу землю. І люди віддавали колись за це своє життя. Нічого не змінилося. Кожен із нас готовий віддати життя за свій дім, за свою батьківщину. І цим самим ми виконуємо заповідь Божу. Тому що ми боронимо рідне. Ми боронимо наші життя, життя наших рідних і близьких, наші сім'ї. І хоча ті події, які розгортаються навколо анексії українських земель, набувають іще більшої гостроти, розбомблено в Дніпрі, прямо в центрі міста автостанцію, розбито колону в Запоріжжі, беззахисні люди загинули, багато поранених, вони ні за що постраждали. Ці події нас не лякають. Символічно те, що 30 вересня 1938 року стався ганебний договір, так звана Мюнхенська змова, яка й поклала початок Другій світовій війні, коли західні держави фактично віддали Гітлеру Судети і беззахисну Чехословаччину. Але зараз ніхто Україну не залишить наодинці
із страшним ворогом. Весь світ зараз буде боронити справедливість разом із нами. Так, ми приймаємо допомогу всього світу. Невже хтось думав, що Україна буде поводити себе інакше? Звичайно, ні. Наше козацтво звитяжне. Наші лицарі готові йти в бій, тому що вони знають, вся Україна з ними. Кожен із нас буде все робити задля того, щоб воїн в окопах на передовій відчував впевненість, відчував за собою мільйони людських сердець, людських молитв і людської підтримки. Мільйони тих, хто вірить в кожного нашого воїна. Мільйони тих, хто вірить в перемогу. Обращаюсь к жителям России. Не обольщайтесь идеологии своего новоявленного императора Петра I, собирателя чужих территорий. Лучше своей территории дать толк. Сосредоточиться на ее должном функционировании. Святитель Николай Японский писал о русско-японской войне, что она в истории России самая темная, глаз режущая пятно. Бог дал ей землю, составляющую шестую часть света, пишет святитель Николай Японский. И владеть бы мирно ею, разрабатывать ее богатства, обращать их во благо своего народа. И владеть бы мирно ею, разрабатывать ее богатства, обращать их во благо своего народа, заботиться о материальном и духовном благе его. А русскому правительству все кажется мало. И ширит оно свои владения все больше и больше. Да еще какими способами? Очевидно, Бог не с нами был, подчеркивает святитель Николай Японский, потому что мы нарушили правду. Видно теперь, к какому бедствию это привело Россию. Но поймет ли она хоть отныне этот грозный урок, даваемый ей провидением? Говорит святитель Николай. О правителе своей страны он пишет: «Беднили Россию, истощали ее средства. На что? Чтобы купить позор». Он с печалью констатирует, что вряд ли этот урок пойдет впрок власти, что она и впредь, цитата, «будет в ослеплении». Потянется опять истощать свои средства, весьма нужные на истинно существенное, как образование народа, разработки своих внутренних богатств и подобное. Помоги ей, Господи, сделаться и умнее, и честнее. И страдалась душа моя из-за Отечества, которое правящий им класс делает глупым и бесчестным. Дорогие співвітчизники, не будемо втрачати віри в нашу перемогу. Надія з нами. Наша любов до батьківщини, до Господа, до своїх рідних і близьких, що страждають від страшної навали, іще більше і більше міцнішає. А премудрість Божа, Софія, відвічна, та, що створила небо і землю, та, що дала нам дихання і життя, завжди буде з тими, хто виконує Божі заповіді, хто поводить себе праведно, справедливо і чесно. Отже, Господь із нами. Перемога буде за нами, бо наша справа праведна. Ми переможемо.